Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Доброго дня всім, хто слухає нас в прямому ефірі громадського радіо, програма «Звільніть наших рідних». Наша програма розповідає історії людей, міст, сіл і цілих регіонів, які опинилися в полоні російських окупантів, а також хочу зазначити, що програма виходить за фінансової підтримки Європейського Союзу, є ініціативою об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Ведуть її Анастасія Багаліка та Ігор Котелянець і працюють над цим випуском наша відеоредакторка Таня Марія Литвинюк і звукорежисер Ігор Онисенко. Дуже скоро познайомимо вас з нашою гостею. І перш ніж ми це зробимо, звернуся, як завжди, до мешканців Запорізької області. Нагадаю для вас, що працює телеграм-бот для документування воєнних злочинів, який називається «Енергодар СОС». Він створений саме для мешканців тимчасово окупованих районів Запорізької області або будь-яких мешканців Запорізької області, які навіть зараз не перебувають на території окупованої області. Ви можете безпечно для себе повідомити про воєнні злочини росіян, будь-які злочини, які ви бачили, коли перебували на окупованій території. Ваші свідчення будуть використані для притягнення винних до відповідальності в українських і міжнародних судах. Знайти Енергодар СОС ви можете, відсканувавши QR-код на екрані, якщо дивитися нас в Фейсбуці чи у Ютубі, або ж просто ввести в рядок пошуку в Телеграмі Енергодар СОС, і чат-бот першим з'явиться у списку знайдених. Ну а тепер до теми нашої програми. І, Настю, слово тобі. Говорити ми сьогодні будемо про нашого колегу Максима Буткевича. Є, на жаль, сумний інформаційний привід, який використовуємо в цій програмі, щоб нагадати про Максима. Говорити сьогодні будемо з журналісткою, громадською активісткою, близькою подругою Максима Буткевича Анастасією Москвичовою. Вона приєдналася до нас по зв'язку. І нагадаю нашим слухачам і слухачкам, хто такий Максим Буткевич. Це український військовий. До 24 лютого 2022 року правозахисник, журналіст, співзасновник громадського радіо Центру прав людини «Зміна». З початком повномасштабної війни Максим поставив на паузу свою діяльність з допомоги біженцям, журналістську, гуманітарну, просвітницьку, правозахисну діяльність і став до лав української армії у березні 2022 року. У червні він потрапив у полон. Відео з ним опублікували російські пропагандисти. Вони написали, що військові, серед яких і Максим Буткевич, опинились у полоні під Гірським, це Луганщина. 24 червня минулого року, нагадаю, російські окупанти Гірську громаду Луганської області окупували. Ну і інформаційний привід, який змушує нас нагадувати про Максима Буткевича, це вирок, який окупанти оголосили Максиму і ще двом українським військовим, звинувачуючи їх, звісно, за фейковими різними надуманими приводами у тому, чого вони не робили, порушуючи Женевську конвенцію. І в цих фейкових окупантських судах Максиму оголосили про вирок в 13,5, якщо я не помиляюся, років. Ми будемо нагадувати про те, хто такий Максим Буткевич, тому що, на думку людей, які добре Максима знають, власне, всі звинувачення окупантів, вони настільки надумані, що, знаючи Максима, його принципи, його позицію, його особистість, треба все перевернути з ніг на голову і зробити все навпаки, і назвати біле чорним для того, щоб подумати, що те, в чому росіяни його звинувачують, є правдивим. Анастасія, доброго вам дня, дякую, що погодилися з нами поговорити. Вітаю. Хочу також сказати нашим слухачам і слухачкам, що з'явилася петиція з закликом підписати її і сприяти, вимагати звільнення Максима Буткевича. Розкажіть трохи більше про саму петицію. Ну, власне, коли ми там, друзі, знайомі і колишні колеги Максима Буткевича, дізналися про цей так званий вирок, то
виникла потреба якось на це відреагувати, відреагувати публічно, тому що, як ви вже сказали, зрозуміло, що всі, хто хоча б трошечки знали про Максима Буткевича і про його діяльність, для всіх цих людей абсолютно очевидно, що вся ця справа є абсолютно вигаданою, і вона не має під собою взагалі ніякого підґрунтя. У відповідь на це все ми створили відкриту заяву, яка зараз опублікована на різних платформах. Це і українські громадські організації, і, власне, громадське радіо також публікувало цю заяву. Крім того, є петиція на сайті, в неї, власне, публікуються різні петиції, де також збираються підписи Change.org, і там так само зараз можна підписати петицію. Загалом я можу сказати, що більше півсотні громадських організацій, в основному правозахисних, але не тільки, також різних освітніх організацій, не тільки українських, а й іноземних і міжнародних, підписали нашу відкриту заяву, а також більше 200 індивідуальних підписників вже, власне, імена цих людей є під заявою. Угу. Тобто багато із тих людей, я можу сказати, що вони знають Максима Буткевича особисто, а решта, мабуть, мають уявлення про його роботу, про його унікальну експертизу в питаннях міграції, притулку і так далі. Що до того, як Максим Буткевич пішов у військо, він, його робота в Україні правозахисна була дуже, дуже значна. І, власне, те, що він пішов воювати, це таке продовження його позиції в захисту прав людини, оскільки російська агресія із всі ці права людини перекреслює щоразу, коли вони окуповують той чи інший населений пункт. Я хочу для наших глядачів звернути увагу ще раз про те, що сама петиція на захист Максима Буткевича, на захист і підтримку, знаходиться на сайті change.org. Вона називається «Звільнити військовополоненого Максима Буткевича». Вже дуже багато підписів є як індивідуальних, так і від організацій. Заходьте, будь ласка, підтримуйте цю петицію. Анастасія, скажіть, будь ласка, ця петиція, вона спрямована в першу чергу на кого і які вона має, скажімо, активізувати дії, і чиї, як ви це бачите, яку мету закладали? Основна мета, мабуть, все ж таки продемонструвати позицію людей щодо ситуації, яка склалася. Серед вимог, які були висунуті, це там... Ми хотіли продемонструвати, що ми засуджуємо практику використання військовополонених для пропаганди, як вже було згадано із Максимом Буткевичем і з іншими двома полоненими, які також фігурують у так званій справі, були записані пропагандистські відео, на яких видно, що ці люди не перебувають в нормальних умовах, імовірно, якби з ними щось відбувалось перед тим, як їх змусили там зачитувати з листочка те, що вони сказали на цьому відео. І відтак ми вимагаємо в Росії допустити принаймні міжнародних спостерігачів до військовополонених, до цивільних заручників, яких вони сотнями утримують і на окупованих територіях, і на території Росії, для того, щоб і міжнародні спостерігачі могли моніторити умови утримання, могли якимось чином попередити застосування катувань, жорстокого поводження до цих людей, тому що, наскільки нам відомо зараз, не завжди в більшості випадків це не так.
не завжди є доступ у того ж Червоного Хреста і там в інших міжнародних організацій до місцях до місць несвободи. І, або виходить, не завжди вони ним користуються, будемо відверті. Міжнародний Червоний Хрест, різні є думки з приводу діяльності цієї організації, але покладатися реально більше нема на кого, тому дійсно дуже чекаємо, що Міжнародний Червоний Хрест буде більш активним в своїй ключовій діяльності, да, і буде відвідувати військовополонених. Чи правильно я пам'ятаю, що до Максима Буткевича в певний момент потрапляли представники Міжнародного Червоного Хреста, чи це не відповідає дійсності? Власне, один міжнародний спостерігач потрапляв на територію окупованої, на окуповану територію Луганської області, і він бачився із військовополоненими. Є відео, яке опублікувала так звана омбудсман ЛНР. Але це все відбувалося в присутності окупантів, їхніх так званих силових структур, і говорити про те, що це був, ну, що, власне, незалежний моніторинг відбувся, не доводиться. Тому що для того, щоб так сказати, потрібно, щоб було гарантовано, що військовополонені могли, ну, там, наодинці поспілкуватися з цим монітором, розповісти йому, що з ними насправді відбувається. Тобто це була контрольована така вистава, да? Контрольована вистава, щоб показати, що начебто ці псевдоутворення там допускають міжнародних спостерігачів, і начебто вони слідують якимсь правилам, але, судячи зі всього, візит цей якоїсь інформації такої, значить, правдивої не приніс. Чи все-таки приніс? От що вам, що ви знаєте про цей візит, і що вам стало відомо, можливо, хоча б про стан Максима, можливо, ну, тобто, хоч щось, хоч якоюсь інформацією поділилися? Ну, для мене це виглядало саме так, як ви сказали спочатку. Якихось інсайтів у мене немає із того, що було опубліковано. Те, що було опубліковано це відео, єдиний хороший момент був у тому, що ми на ньому побачили Максима Буткевича, ми побачили, що він живий, хоча він виглядав, скажімо так, не дуже... Ну, виснаженим, не, да, не, мені не дуже, здалося. Так, він виглядав виснаженим, схудлим, але з іншого боку ми бачили, що ось він є, він сидить, тобто це було насправді, можна сказати, хорошою новиною, тому що до того часу, окрім пропагандистського відео із полоненими, яке з'явилось одразу, майже, ну, одразу, коли стало відомо, що їх взяли в полон, ми не бачили нічого, ну, тобто не було ніяких новин від Максима Буткевича або про Максима Буткевича. Ми бачили тільки якісь згадки про нього в російських пропагандистських медіа, які часто там містили бекграунд, який не відповідав дійсності. Тобто це було, ну, явно із пропагандистською метою зроблено, але якоїсь інформації там, в тому числі для рідних, не було. Тобто вони знали тільки те, що ось Максим Буткевич потрапив у полон. Коли з'явилося відео, вони побачили, що от він в полоні, він знаходиться саме в, ну, в Луганську, тому що не було відомо, де саме його утримали. Тому що полонених і цивільних заручників Росія перевозить в різні місця, може якби спочатку утримувати на окупованій території, потім перевести на територію Росії, потім повернути на окуповані території. Тому якби це все, ну, це був така крихта інформації, яку отримав і широкий загал, і, власне, найближчі його люди, тому що інформації як такої особливо не було. Про цей суд, так званий, про який ми сьогодні з вами говоримо, так само інформації не було. У Максима Буткевича
є адвокат російський, його найняли його рідні, і він теж не мав уявлення про те, що його не повідомили ніяк, те, що є якась справа кримінальна, що є якесь ніби розслідування, що цей суд відбувається. Тобто все, що стало відомо рідним, це те, що ось 10 числа оголосили так званий вирок. Нагадаю, з нами у ефірі зараз Анастасія Москвичова, журналістка, громадська активістка, близька подруга Максима Буткевича. Ми говоримо про Максима, який в російському полоні перебуває вже, так, рахуємо, 8,5 місяців я нарахувала. Анастасія, правильно? Так. Повертаючись до всіх цих відео і останніх новин, і суду, я, знаєте, що зауважила? Ну, тут для слухачів і слухачок скажу, що є відео, яке росіяни опублікували про ці вироки, так, там троє українських військових, які розповідають, переповідають, в чому їх, власне, росіяни звинувачують, і вони не просто переповідають їх на камеру, змушують і визнати ці звинувачення. І ну, ми не будемо тут давати уривки цих відео і слухати їх, тому що не вважаємо, що в тому, що росіяни приписують українським військовополоненим, є хоч якесь зерно правди. Більше того, далі про це будемо говорити. І рідні Максима, і його друзі, і побратими, вони чудово знають, що він навіть не був в тому місці, в якому росіяни в своїх звинуваченнях заявляють, що він там здійснював якісь злочини проти людей. І повертаючись до цього відео, ви якусь особисту цінність для себе в цій інформації знайшли, окрім того, що це чергове підтвердження, що Максим живий, і ну, ми бачимо його на відео, бачимо, в якому він стані, і робимо для себе якісь певні висновки. Ну, ми бачимо на відео, що він живий, що він виснажений, і якби ми можемо дійти висновку, що відео постановочне, тому що людина використовує такі формулювання, як я не знаю, в прес-релізі їхньої силової структури. Тобто якоїсь фактичної. Фактичного навантаження в тому відео немає. Вони просто його додали, і щоб проілюструвати свій вигаданий матеріал. Анастасія, так, продовжуйте. Ну і повертаючись до вимог, те, про що я говорила, що ми вимагаємо в Російської Федерації, зрозуміло, що це звернення насправді не до Російської Федерації, тому що вона ігнорує звернення і здоровий глузд, і якби робить вигляд, що для Росії є свої окремі правила, а не такі, які там прописані в різних міжнародних документах, конвенціях і так далі. Це звернення швидше до міжнародного співтовариства, щоб воно звернуло увагу на ситуацію з українськими військовополоненими, зокрема ситуацію з Максимом Буткевичем, але не тільки. І щоб воно якимось чином реагувало на те, що Росія порушує їхні права, всіх цих людей, і власне, реагувало якимось посиленням санкційного тиску на Росію. І тому що, ну, як я розумію, інші моменти, окрім як такі, вона не сприймає. Зараз на хвилинку перервемося в ефірі програми «Звільніть наших рідних» і потім повернемося до розмови про нашого колегу і українського військовополоненого Максима Буткевича. Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Повертаємося у прямий ефір програми «Звільніть наших рідних». З нами Анастасія Москвичова, подруга Максима Буткевича, журналістка, громадська активістка. Ми розповідаємо нашим слухачам і слухачкам чергові подробиці в історії Максима Буткевича, який пішов добровольцем до українського війська і в червні потрапив у полон. І от
знаємо, і знаємо це, і ми в програмі «Звільніть наших рідних», оскільки давно відстежуємо історії, в тому числі військовополонених, і знає це і правозахисна спільнота, в тому числі, що таких історій, де українським військовополоненим росіяни дають якісь вироки і порушують фейкові справи, їх насправді дуже багато, і ця практика з Росією і контрольованою ними окупованими територіями, вона давно, тому що в так званих ЛДНР теж так робили ще з 2014 року. Як вважаєте, для чого вони це роблять? Це елемент пропаганди? Так, я думаю, що насамперед так. Тому що таким чином вони нібито легітимізують і перед внутрішньою аудиторією свої дії, і нібито намагаються це робити і перед як міжнародним співтовариством. І на Заході, і в інших світових регіонах. Але ж для чого? Їм же ніхто не вірить вже давно. От я просто я не можу собі пояснити, я розумію, чому вони робили так в 2014 році, коли, в принципі, все, що робили росіяни, в тому числі стосовно окупованих територій, людей, яких брали в полон, воно все було так гібридненько. Але зараз, коли їхні наративи настільки очевидно брехливі, і це бачать всі, як, для чого продовжувати це? Ну, говорити, що це бачать всі, мені здається, занадто оптимістично з нашого боку, тому що це швидше наша бульбашка, тому що люди, які досі сумніваються, що Росія агресор, вони існують, і вони, на щастя, ну, я так сподіваюся, тому що я теж оптимістка в меншості, але такі, якби, і там окремі люди, і окремі політичні сили, в основному, на щастя, маргінальні, існують. І ці всі російські наративи вони сприймають на віру. З іншого боку, Росія утворює такий образ країни, яка ні на що не зважає, на яку не можна ніяк вплинути і так далі таким чином. Ну, мені так здається особисто, це не там позиція якоїсь організації або що. І таким чином вона ніби деморалізує всіх і як підважує їхню рішучість якимось чином протидіяти Росії. Тому що, власне, нас, українці, стали підтримувати, коли побачили, що ось Україна бореться, і це можливо, і навіть у нас щось виходить. Як ви гадаєте, Анастасія, той факт, що Максим правозахисник, ну, він не просто правозахисник, він взагалі засновник багатьох правозахисних організацій, багатьох рухів, які відбувалися, да, демократичних рухів, правозахисних рухів, які відбувалися як в Україні, так і поза межами України. Оця, ну, оце його профіль, да, оце його досвід, ну, звичайно, що про нього знають росіяни, він якось зараз допомагає загалом перемовинам, його долі там, да, його, ну, якимось намаганням зробити так, щоб принаймні до нього було там, ну, більш-менш людяне ставлення, да, принаймні, щоб його не катували. Чи потрібно це комунікувати, чи комунікують це в правозахисних колах, і чи якось це допомагає? Ну, в правозахисних колах це безумовно комунікують, тому що власне ідентичність Максима як правозахисника є, ну, якщо дивитись там протягом всього його життя, такою домінантною, тому що він, ну, якби більшу частину своєї професійної діяльності він присвятив правозахисній і журналістській діяльності. Відтак, ну, якби ніхто не замовчує те, що він правозахисник. Чи це допомагає, чесно кажучи, ніхто не знає. І це те, до чого, те, про що ми говорили на самого початку нашої розмови, про те, що дуже мало інформації про те, як саме, ну, тобто ми не отримуємо пряму інформацію від нього, як його утримують, що там з ним відбувається, і
і що на що впливає. Тобто, яким чином відбуваються перемовини стосовно обміну полоненими, ми не знаємо. Тому що це закритий процес, і широкий загал, в тому числі родини полонених, про це дізнаються, як я розумію, уже коли є якийсь результат. Постфактум, так. Ну і тут таке питання, координаційний штаб неодноразово говорив про те, що в переважній більшості випадків публічність шкодить, і ми якраз, коли Ігор поставив запитання, ми між собою в студії обмінялися думками про те, що ніколи не можеш бути впевненим, чи публічну людину росіяни навпаки будуть намагатися віддати пошвидше, чи утримувати максимально довго і торгувати нею, тому що різні бували ситуації. І зрозуміти, від чого це залежить, я не знаю, не беруся, хоча знаю дуже багато різних історій. Ну так, аналогічно. Тобто ніколи не знаю, що саме спрацює або що не спрацює в таких випадках. Анастасія, яка буде логіка у Росії? Я пам'ятаю, як активно брав участь Максим Буткевич в кампаніях на звільнення українських політв'язнів. Обличчями цих кампаній були, як правило, Олег Сенцов, Олександр Кольченко. Да? Дуже багато фотографій є, де Максим Буткевич виступає, щось проводить, власноруч збирає гроші на різних заходах на підтримку, да? Там, на посилки, на підтримку родичів. Підтримував неодноразово. От зараз, сьогодні, да, День добровольця в Україні, і якщо так подивитися на тих політв'язнів, експолітв'язнів, які, слава Богу, вже вийшли, в тому числі завдяки роботі Максима Буткевича, вони, до речі, ну, всі, хто пішли воювати, да, вони добровольці. Це їх сьогодні день. Чи якось допомагає, можливо, медійність там деяких з цих звільнених політв'язнів? Я розумію, що вони воюють, вони в окопах, і їм, можливо, там не до кампанії, звичайно, що, але чи є ось така якась комунікація і якась така, можливо, солідарність певна, да, що Максим в певний період часу виступив на захист тих, хто зараз на волі, і, можливо, да, було би логічно, щоб це відбулося і в зворотньому зараз такому вигляді. Ну, наскільки я пам'ятаю, що тоді, коли тільки з'явилася інформація, що Максим Буткевич потрапив в полон, про це написав Олег Сінцов, інші колишні політв'язні, які нині на свободі, чесно кажучи, я не можу пригадати, але це не тому, що вони не писали нічого про це. Тобто періодично Олександр Кольченко писав, я бачила. Тобто періодично люди, як висловлюють свою позицію, звичайно, це, ну, тобто, так, ми не знаємо, як краще, чи потрібно мовчати про те, що людина потрапила в полон, чи навпаки, треба привертати увагу, але якщо уже почав привертати увагу, то потрібно, якби, більше зусиль спрямовувати на те, щоб ця увага підтримувалась і якось розширювалась. Тому на теперішньому етапі, ну, мені здається, що всі ці заяви допомагають. А от дуже цікаво, от продовжуючи це запитання, да, Максим Буткевич був колись членом правління Amnesty International в Україні. Ну, гучна організація, да, про яку ми дуже часто чуємо, не завжди в останній рік там чуємо те, що хотілося б, але все ж таки, чи зараз ось така потужна правозахисна сила, да, міжнародна, чи вона якось допомагає, чи проводить якісь кампанії? Ну, чи ви знаєте щось про це? Я не можу сказати, щоб... якщо чесно, я не знаю, чи роблять вони щось на організаційному рівні. Я знаю, що, можливо, окремі або колишні співробітники, або, ну, там, люди, які пов'язані, вони, ну, підтримують кампанію на підтримку, перепрошую за тавтологію, Максима Буткевича. Тобто це швидше як індивідуальний порив.
Якщо говорити про міжнародні організації, то правозахисні, то вони в основному фокусуються на цивільних, ну, на цивільних особах, тобто там, можливо, на цивільних заручниках. Вони менше говорять про військовополонених. І це швидше тому, що у них такий мандат, а не тому, що вони там не хочуть. Але українські організації говорять, намагаються на різних майданчиках привертати увагу до ситуації, яка відбувається, до воєнних злочинів, які відбуваються щодо військовополонених, згадати теж масове вбивство людей в Оленівці в Донецькій області, де як в одній із колишніх колоній, яку використовували для утримання військових полонених росіяни. Там відбувся вибух і загинуло багато людей за нез'ясоване кінця обставин. І, в принципі, як оце привертання уваги до військовополонених в цілому, до умов, в яких їх утримують, до того, як із ними поводяться, це дуже важлива частина роботи українського правозахисного руху тепер. Угу. Чи правильно я розумію, що, в принципі, ну, в певний момент родина і, да, близькі Максима, ну, якби близькі друзі обрали, ну, певну таку логіку не публічності цієї справи, і от зараз все-таки, що, ну, от змінили свою думку після цього вироку? Тобто все-таки публічність, вона тут потрібна, і ви вважаєте, що вона допоможе звільненню Максима? Тому що в контексті цього питання ми розуміємо, що тут ключова роль координаційного штабу з питань військовополонених, позиція координаційного штабу, яку якби повторюють представники координаційного штабу періодично, в тому, що все-таки там подумайте, все-таки публічність це не є добре, ведуться перемовини, вони ведуться за лаштунками, не потрібно там зайвих якихось кроків робити. Ну, їх така, скажімо, ну, певна, да, дути на холодне, певна така стратегія, скажімо, заспокоєння, вона зрозуміла. А от на ваш погляд, це таке, що зараз може зіграти? Можливо, дійсно варто зробити якусь там велику інформаційну кампанію для того, щоб ну, от, в списки поскоріше, скажімо, черга Максима вже дійшла в рамках цих обмінів, бо постійно, коли вона відбувається, постійно шукаємо згадку прізвища Будка і не знаходимо її. Ну, власне, режим тиші намагались утримувати з самого початку, коли там родині стало відомо про те, що Максим потрапив в полон, але оскільки він дуже публічна людина і у нього дуже багато знайомих, в тому числі дуже публічних людей, ця інформація, вона не, ну, було неможливо довго її утримувати в таємниці. І після того, як з'явились повідомлення в російських пропагандистських медіа про нього, які не відповідали дійсності, де йому закидали там погляди, яких він ніколи не мав, якісь заяви, які він ніколи не робив, просто вигадані, або я там не знаю, переплутали всіх Буткевичів, які є. І після цього потрібно було якось цю фейкову інформацію спростовувати, тому що, ну, якщо просто мовчати і дозволяти іншій стороні поширювати брехню, то нічого, крім брехні, не буде в інформаційному просторі. Але, знову ж таки, ніколи до кінця, ну, ти не можеш бути впевнений, що та чи інша стратегія, ось вона повністю 100% правильна, і там, якщо ти будеш мовчати, то обов'язково людину звільнять скоріше, або навпаки, якщо ти будеш там повідомляти на всіх майданчиках і розповідати саме про цю людину, її якось пріоритизують. Кажуть про те, що таким чином може піднятися так звана ціна обміну, і ну, ніхто не може бути впевнений, що таким чином, що Росія не спробує
якось зіграти на тому, що йде про публічну людину, про громадського діяча. Тому якби я не можу сказати, що я там впевнена 100% в будь-чому, що стосується саме цієї теми. Чи ви бачили, ну або можливо не бачили, там адвокат бачив і може розповісти матеріали справи і що конкретно в матеріалах справи наклепало сторона обвинувачення? Ми розуміємо, що це сфабрикована справа, ми розуміємо, що це не тільки справа проти військовополоненого, це політично мотивована справа, да, його, він є, Максим, окрім того, що він військовополонений, він є і політв'язним, я вважаю, бо вся ця історія, вся ця медійна пропагандистська кампанія, яку розвернула Росія проти нього, вона, звичайно, що політичний мотив має. І мені здається, що має, зокрема, для того, щоб, скажімо, здійснювати певний пропагандистський вплив і на мешканців України, да, і залякувати, і показувати свою жорстокість, і показувати, значить, що буде з тими, хто буде захищати свою країну не лише правозахисними методами, але і зі зброєю в руках. Хоча коли, пам'ятаю, що коли Максим записував, да, відео, звертався до своїх друзів в Фейсбуці і оголошував про прийняття рішення, що він йде до війська, то він казав, що він призупиняє свою правозахисну діяльність, а зараз він стає військовослужбовцем. От що було в тих матеріалах справи, чи вона зовсім засекречена і адвокату взагалі немає ніякого шансу подивитися і ознайомитися і розказати, що там? Ну, власне, мені відомо тільки те, що зараз є у відкритому доступі. Зокрема, російське видання «Комерсант» заявило, що воно там мало доступ до цієї справи, і вони опублікували, ну, тобто те, що вони опублікували, я можу про це розповісти. Ось вони зазначають, що Максима Буткевича звинувачують, нібито він 4 червня минулого року в Сєвєродонецьку Луганської області вистрілив по житловому будинку із гранатомета, нібито з метою залякування людей, які там всередині перебували, і таким чином нібито було поранено двох жінок. Цих жінок нібито допитали в рамках цього суду, і вони сказали, що вони не бачили там, хто стріляв і, ну, як це все відбувалося. І крім цього, особливо, ну, про саму фабулу, і крім того, що сам Максим озвучував в рамках оцього відео, про яке ми вже говорили, особливо нічого не відомо. Але відомо, що основне, що 4 червня 2022 року його не було у Сєвєродонецьку Луганської області, бо він до 14 червня перебував в Київській області. І це можуть підтвердити люди, з якими він спілкувався на той час. Тобто є фотографії, да, є фотографії його також. Я знаю точно, що є листування. Чи є фотографії, я не знаю, але, ну, тобто, в будь-якому випадку це можна довести. Анастасія, скажіть, будь ласка, ну окей, тобто зараз за російським вже законодавством, да, скліпали цю справу, сфабрикували проти Максима Буткевича, його засудили, він продовжує перебувати в Луганську, да, наскільки я пам'ятаю, в самому Луганську. Чи його вивезли? Нібито так. Повідомлення було. Тепер, коли, да, скажімо так, його засудили і призначили там 13 років позбавлення волі, тепер же за російським законодавством мають з'явитися, ну, якісь способи з ним зв'язуватися, да? Тобто можна як мінімум листуватися через адвоката, можна там замовляти дзвінки якісь, чи були спроби вже якось це зробити і з ним сконтактувати, чи ви не вірите, що це взагалі можливо?
Ну, де-юре в теорії такі можливості мають виникнути. Там в Росії є оця мережа «Зона Телеком» і так далі. Але йдеться про окуповану територію. І чи буде така можливість у адвоката чи у родичів використати ці їхні інструменти, невідомо станом на зараз. Скоріше за все, поки він перебуває у Луганській області, це буде складно. Можливо, якщо його переведуть в Росію кудись, тоді в теорії можна буде спробувати скористатися чимось із того, що Росія пропонує родинам їхніх ув'язнених, але ми не знаємо, як це буде відбуватися на практиці. Можливо, міг би допомогти в цьому уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, якщо, скажімо, там відбуваються, да, між Дмитром Валерійовичем і, значить, уповноваженою з прав людини Росії Москальковою якісь контакти, то, можливо, якраз таки через офіс омбудсмана це можна було б зробити. Чи є у вас контакт з офісом омбудсмана, чи, скажімо, є співпраця якась для того, щоб Максима підтримати і витягнути? Ну, я можу сказати, що ініціативна група досить велика. Яким чином далі буде відбуватися цей процес, я зараз не можу сказати. Але, ну, я думаю, що ми будемо намагатися використати всі можливості, які є, які будуть виникати для того, щоб зв'язатися із Максимом, і для того, щоб в результаті добитися того, щоб він був на волі. Якщо от ми подивимося на інші історії там політичних ув'язнень, да, звичайно, що це мова йшла саме про політичні ув'язнення, там серед політв'язнів не було військовополонених, але все ж таки в історії з Олегом Сенцовим, з Владиславом Єсипенком, да, з іншими, відігравали ще таку доволі значну медійну роль певні журналістські або мистецькі клуби, да, ПЕН України, не тільки Україн, а взагалі інші якісь організації. Як вважаєте, от, ну, Максима можна, да, і до журналістської спільноти, скажімо, асоціювати, бо він працював на BBC, наскільки я пам'ятаю, да, і до правозахисної спільноти, і до багатьох сил в цьому світі, які борються за справедливість, за рівність, за права людини, які мають величезний вплив. Ну от, чи вони відіграють зараз якусь таку свою роль, яку могли би відігравати, чи міжнародні організації, як це вже ми бачили, відлякує статус саме військовополоненого? Тобто, що це не, якби не в статусі цивільного, да, його ув'язнили, а в статусі військовополоненого, і це якби вже інша історія, це, типу, вже приймати там якусь сторону в конфлікті і так далі. Як вважаєте, чи не лякає їх, чи могли би вони бути ефективнішими? Ну, якщо говорити про людей мистецтва, про яких ви говорили з самого початку, то Максима Буткевича дуже потужно підтримують кінематографісти українські, зокрема, тому що він співпрацював дуже тісно із українським фестивалем документального правозахисного кіно «Докутейс.UA». І багато режисерів, і, ну, там, інших людей, пов'язаних з кінематографом, з ним знайомі. І зараз, коли українські режисери беруть участь в різних міжнародних заходах, кінофестивалях, вони роблять акції на підтримку Максима, тобто ведуть публічну кампанію. Останнє з того, що я бачила, це було Берліналі, здається, і, ну, мені здається, що це в рамках публічної кампанії досить вагома складова. Говорячи про інші, про міжнародні організації, то, ну, кажу, що зараз
скоріше ми говоримо про індивідуальну підтримку, ну, як від представників, які або знали Максима, знають Максима особисто, або... І закличемо, Анастасія, вибачте, вимушений вас перервати, бо режисер вже попереджає про завершення програми, і закличемо наприкінці, розповідаючи про підтримку, да, від різних організацій і правозахисників, ще раз нагадаємо нашим слухачам про існування петиції на change.org, яка називається «Звільнити військовополоненого Максима Буткевича». Будь ласка, знайдіть 5 хвилин і підпишіть. Анастасія, я вам дуже дякую за цю розлогу розмову. На жаль, час у нас спливає і вимушені завершувати програму. Це була Анастасія Московичова, журналістка і громадська активістка, близька подруга Максима Буткевича, військовополоненого на даний час, загалом правозахисника, журналіста, дуже знану і впливову, скажімо так, в Україні людину. Я нагадаю, що це була програма «Звільніть наших рідних». Анастасія Багаліка та Ігор Котелянець вели її для вас. Нагадую, для мешканців Запорізької області про те, що для вас існує телеграм-бот, який називається «Енергодарсос». Через нього мешканці Запорізької області можуть документувати воєнні злочини. Будь ласка, робіть це, розповідайте про все, що вам відомо. Я дуже дякую ще раз за нашу програму і до зустрічі вже дуже скоро на громадському радіо. Слухайте, думайте. Громадське радіо. Слухайте, думайте.